Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. 54 бойові зіткнення – такі результати фронтової роботи. За даними Генштабу, найскладніша ситуація залишається на Покровському та Курахівському напрямках. Запеклі бої точаться й довкола Куп'янська, Лимана, Сіверська, Торецька. На підступах до Краматорська російські війська атакували Часів Яр та Андріївку. На Придніпровському напрямку окупанти штурмували позиції ЗСУ 8 разів. Оперативному угруповані військ Таврія зазначають, на Запоріжжі у загарбників відбувається перегрупування. Вони проводять розвідку. Відко, ймовірно, готуються до наступу. Загалом минулої доби втрати російської армії склали майже 1200 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 20 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, один засіб ППО, 85 дронів оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету та 53 автомобілі окупантів. На Курахівському напрямку війська Російської Федерації штурмують невеликими групами і нині менше застосовують бронетехніку, але натиск живої поки що сили лише зростає. Напередодні росіяни атакували у бік Костянтинівки, Українська та Георгіївки більш як 30 разів. Деякі бої тривають і досі. З передової репортаж Владислава Круглова. На позиції аеророзвідників 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ, які тримають оборону на Курахівському напрямку, добираємося вночі. В бліндажі військові вже кілька годин чекають від суміжників на команду до роботи. Та ціль з'являється лише на світанку. Протягом наступних 10 хвилин бійці встановлюють виносні антени, збирають БПЛА та перевіряють його працездатність. Тепер лишається підняти крила у небо. Завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання. Тому зараз у нас трохи штиль. Неможливо запустити цей літачок в броніку. Готові запускають! В небі! Дронарі-розвідники 148-ї бригади працюють із технікою зразка НАТО, а саме з данськими безпілотниками «Хейдран». Оптимальна висота для роботи 500-600 метрів, хорошу погоду. Якщо погода не дуже, можемо опускатись нижче. Перевагою є те, що він дуже тихенький. Тобто ми можемо працювати на менших висотах, аніж більші пташки. «Хейдран» бійці називають розумним безпілотником. Він попереджає про ризики при посадці та про дію РЕБ. У небі може перебувати півтори години. Зараз якраз потрібно прорватися через наш РЕБ. Бо є якісь такі моменти, що, ймовірно, ще й подушує наш РЕБ. На Курахівському напрямку протягом останніх тижнів лінія бойового зіткнення змістилася. Ворог активно наступає і використовує багато дронів. Все, що в них є, все тут літає. Зала, орлани, суперками – це все в непреривному просто потоку між собою змінюється. Тож наша піхота активно використовує проти росіян РЕБ-системи, але вони можуть придушити і коптер наших аеророзвідників. Ми знову вийшли з подавлення, але борт повертається постійно додому, і це вже з 15 хвилин ми так літаємо. Воїни кажуть, ця війна технологічна, тому ситуації, як от зараз, час від часу трапляються. Та це не означає, що ворог у безпеці. Екіпажі розташовані по різних позиціях. Тобто, якщо нам сьогодні не вдалося пролетіти через РЕБ, інші екіпажі можуть спробувати зробити це своїм літаком з іншої позиції. В великій кількості випадків це спрацьовує. Бійці не засмучуються, бо вчора завдяки чіткому коригуванню була вражена російська гармата. Ось якраз в зоні гармати у нас є прильот. Поки дивилися відео, птах повернувся. Тож разом з бійцем йдемо його забирати. Вчора там в посадку впав. Та за мить ще один приліт.
Забравши дрона одразу в укриття, і наступну годину чуємо, росіяни обстрілюють наші позиції. Наші захисники кажуть, вони до цього звикли і гарно замасковані. А от водії, що привозять провізію та особовий склад, у небезпеці постійно. Тож саме їм потрібні реби. Я думаю, що це було б непогано, реб на наші машини, для наших водіїв, безпека водіїв, вони постійно нон-стопом кожен день їздять на всі позиції. Це і харчування, це і якісь медикаменти можуть бути. Тож, аби допомогти бійцям 148-ї бригади назбирати на реби, ви можете відсканувати QR-код на екрані та долучитися до проєкту «Друзі ДШВ», зробивши донат. Ми ж, користуючись вікном, покидаємо позиції та на швидкості мчимо зруйнованими селами Донбасу. Корова. З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини. Необхідність перемогти. Під таким гаслом відбулася 20-та щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії, організована у партнерстві з фондом Віктора Пінчука. До дискусії, які тривали два дні, долучилося більше 700 провідних політиків, дипломатів, бізнесменів, військовослужбовців Збройних сил України. Обговорювали роль України в контексті безпеки світу і чи має значення наша держава для виживання людства, якою буде планета після перемоги України і якими будуть внутрішні виклики для українців. Про те, чому мир в Україні важливий для всього людства, заяви зібрала наша кореспондентка Наталя Луценко. Міжнародна зустріч ЄС проходить в 20-те. Форум від фонду Віктора Пінчука нині дискусійний майданчик на надважливу тему. Чому перемога України у війні – це ключ до майбутнього всього демократичного світу. І ось цей надпис на фотороботі красномовно звертається до сотень гостей. Що нам не потрібно багато, дайте нам снаряди і авіацію, а решту ми зробимо самі. Це дуже чіткий і простий меседж від українських військових, що міжнародна допомога – це фактор, який лише наближає нас до перемоги. І найбільші зусилля тут докладають наші військові. Саме тому зала для дискусій сповнена фото полеглих солдат. Ці мовчазні обличчя – пряме нагадування, яких втрат зазнає Україна, каже бізнесмен та філантроп, засновник щорічної зустрічі «Ялтинська європейська стратегія» Віктор Пінчук. Він наголошує, Захід ніби й усвідомлює, що означатиме поразка України у війні проти Росії. Та все частіше це діями не підкріплено. Сподіваюся, ми допоможемо змінити логіку західних політиків від самостримування до дій. Це єдина логіка, яку розуміє наш ворог. Захід має бачити нас як партнерів. І якщо в цьому партнерстві Захід не жертвує життями, на відміну від українців, то принаймні має надати нам стільки, скільки потрібно зброї, так швидко, як тільки можливо, без жодних обмежень чи застережень. Україна і цивілізований світ не може дозволити собі програти цю війну, оскільки це буде означати кінець всього українського. Час вагань давно минув, каже гостям зустрічі президент України. Він закликає відкинути ілюзії про те, що з Путіним можна домовлятися. Коли ми думаємо, як закінчити війну, ми з вами маємо абсолютно чітко усвідомлювати, що це потрібно саме нам з вами, а не Путіну. А він не хоче нічого закінчувати. Його особисто та його оточення війна поки що, на жаль, не зачіпає сильно. Поки що. Зеленський анонсував зустрічі з президентом США і заявив, що у вересні представить Джо Байдену стратегічний план перемоги для України. Деталі не розголошує, однак без чого не обійтися. Це дозвіл убити вглиб Росії, по місцях, звідки ворог безперешкодно обстрілює наші міста. На полях форуму згодні далекобійна зброя, зелене світло. На її використання – шанс повернути хід війни на нашу користь. Нема такої точки на Україні, куди б їхні снаряди не лягали. А нам кажуть, ні, от кордон і за кордон ні в якому разі не можна. Це що? А час йде, люди гинуть. Україна пустелю перетворюється. Так. Скільки нам ще чекати? Кайса Оленгрен, екс-міністерка оборони Нідерландів, каже, ця війна має стати пріоритетом. Натомість єдність на міжнародній арені відносно України замінили різноманіття думок, сумніви і суперечки. Що стало дуже помітно мені, багато політиків почали казати, що вони не здатні зробити те чи інше. Якщо ти щоразу казатимеш, що саме неспроможний виконати, що не відправиш війська в Україну, чи не можеш захистити українське небо, це ознака, що НАТО не готове протистояти Росії. Ця надмірна стриманість – неправильний посил нашому спільному противнику. Решту моральних дилем перераховує американський історик Тімоті Снайдер. Професор Єльського університету каже, в Україні занадто
мало представників зі США. На третій рік повномасштабного вторгнення присутність союзників могла б суттєво збільшитись. Це би прискорило рішення у Вашингтоні. Іноді американці вважають, що Україна є у чомусь проблемою. Натомість саме Україна вирішує купу наших проблем. І це єдина правильна точка, з якої мусимо будувати розмови довкола підтримки українців. Не секрет, що Захід боявся застосування Росії ядерної зброї, каже екс-директор ЦРУ та генерал Девід Петреус. Однак це вже не має бути фактором стримування. Світ переоцінив відчайдушність Кремля, як і його підтримку з боку Китаю. Так само, як світ переоцінив здібності російської армії, особливо після операції ЗСУ в Курській області. Найбільше тут дивують досягнення українських збройних сил. Це неймовірний рівень оперативної безпеки, логістики, застосування зброї, ППО, артилерії, дронів та засобів радіоелектронної боротьби. Українці провернули операцію з Курськом так, що росіян це заскочило зненацька. Звісно, це оголило їхні недоліки, слабкість прикордонних служб та показало неспроможність захистити власну територію. Президент Естонії Аларкаріс нагадав, що перемовини з диктаторами вести небезпечно. Відповідь силою – єдина зрозуміла мова для них. Поки Росія перетинає червоні лінії щодня, українці спутані обмеженнями, каже Каріс. Від вагань до надання винищувачів вашими партнерами пройшов довгий шлях, але ми зробили дуже багато і можемо зробити ще більше. Ця війна і наша відповідальність, бо під загрозою весь західний світ. Тому зусилля допомагати Україні мають бути спільні. За межами України є нерозуміння війни, кажуть іноземним лідерам українські військові. Те, що очевидно для нас, не очевидно для них. І заявляють, наявна воєнна підтримка світу навряд чи призведе до перемоги. Адже постачання техніки відбувається вкрай повільно. А от втрачається вона на передовій швидко. На третій рік повномасштабного вторгнення іноземні лідери на ЄС досі аналізують, що стоїть на заваді Заходу допомагати Україні більше. Чи здатні ми перемогти Росію з наявною підтримкою? Бо досі Україна обмежена червоними лініями, які не дають нам наповну захищатися. І поки Росія безперервно обстрілює наші міста, все частіше партнери обмежуються словами підтримки, а не діями. Наталія Луценко, Євген Зозуля, Факти ICTV, єдині новини. Нові випробування можуть чекати на українців, які виїхали до Східної та Центральної Європи. В регіоні після сильних дощів вирує потужна повінь. Подекуди через небезпеку евакуйовують цілі населені пункти. Прогнозують і масові знеструмлення. А Укрзалізниця сьогодні зранку повідомила, що через повені у Польщі та Чехії залізничні оператори цих країн тимчасово скасували деякі рейси. Станом на тепер обидва потяги з Праги до Чопа і до Перемишля досі на території Чехії. Європу накрила негода. Першою під удар стихії потрапила Румунія, де через буреві залило східні регіони. Там загинули 5 людей похилого віку. Останніми днями повінь поширилася на Чехію, Польщу, Австрію, Німеччину, Словаччину та Угорщину. У Чехії через зливи та сильний вітер 63 тисячі помешкань знеструмлені. Кілька залізничних колій заблоковані поваленими деревами. Рівень води у річках досяг критичної позначки. Місцеві налаштовані рішуче, намагаються врятувати свої домівки. Просто потрібно мати достатньо мішків з піском, трохи деревини, трохи дошок. І залишається спостерігати, скільки прибуде води. Місцями водойми повиходили з берегів, затопивши села та дороги. Мешканців кількох населених пунктів евакуювали. У Празі вода у Вилтаві минулої ночі досягла найвищого рівня. Влада порівнює нинішню ситуацію із сумнозвісними повенями 1997 та 2002 років, коли загинуло чимало людей. Будемо сподіватися, що ситуація не буде настільки драматичною, але ми маємо бути готові до найгірших сценаріїв. Інша поведінка буде безвідповідальною, тому ми діємо. Подібна ситуація і на південному сході Польщі. Десятки людей напередодні вивезли з потенційно небезпечного району. У Вроцлаві створили кризовий штаб. Там очікують рекордну кількість опадів за всю історію спостережень. Громадян закликають запастися продуктами і готуватися до відключення електрики. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, єдині новини. На цьому поки все. Наступний наш випуск за 15 хвилин.